Дорога хресна закінчилась, і нині наш Господь воскрес. Життя земне перемінилось на кроки стежками небес. Дорога хресна України до цього часу ще триває, але Христос воскрес і нині надія в ньому проростає. І прийде час на наше сяйво, для всього світу завзірець, свободу Бог нам здобуває руками зранених сердець. І доки кулі ще вбивають, Христос воістину воскрес, бо Він завжди перемагає руками зранених сердець. Страждання наші розділяє небесний люблячий Отець, і ворогам хай навертає криві дороги їх сердець. Хай України серце б'ється і чути стукіт на весь світ, бо Україна не здається, а зло воскреслий переміг. Хай воскресіння дивне світло освітить наші всі серця, в любові мир і добро засяє, життя предвічного вінця. Щоб розуміти сенс одвічне, в якому є у нас потреба, для нас світило б сонце вічне, яке провадить нас до неба. А обітниці воскресіння нехай у душах оживають, щоб кожен взяв своє спасіння, бо небеса ним відкривають. І відблиск тайної вечері, що Євхаристію дала, священство таїнством зробила і до служіння привела. Ми слуги таїнства священства, брати Франциска і всіх святих, вітаємо з таким блаженством, котре Господь зміг принести. У сутінках тієї ночі, яка пітьмою є сердець, Бог нас провадив царство світла, яке створив для нас Отець. Христос – це Пасха і спасіння, Ісус, що нині нам воскрес. Цей Агнець взяв гріхи на себе, нас піднімає до небес. І люди добрі всього світу, нехай цю правду всі пізнають. Христос воскреслий є світанком, брати зі святом вас вітають. Новина добра розійшлася, Господня Пасха відбулася. Нехай Христове воскресіння провадить воскресіння й нас. Воскресіння Господнє – це правдива перемога, добра над злом, перемога святих сил над силами зла. Бажаю всім вам правдиві перемоги в нашій державі, в наших душах, перемоги над всім, що перешкоджає нам жити, жити в святості і з Божим благословенням. Миру і добра всім бажаю. Христос воскрес! Воістину воскрес!